Повернення грошей Януковича українцям – це справедливе рішення, над яким послідовно працювали і команда Народного фронту, і Генеральна прокуратура, і Рада національної безпеки і оборони. Тривалий час ми вимагали ухвалення у Верховній Раді України закони про спецконфіскацію, подавали 8 редакцій. І тривалий процес обговорення питання конфіскації активів Януковича і його банди у сесійній залі добре показав, хто і чиї інтереси захищає в українському парламенті. Але на цьому процес конфіскації вкрадених Януковичем та його бандою грошей не повинен зупинитися. І для цього ми маємо прийняти чіткий юридичний механізм, закон про спецконфіскацію. Вже не буде розповідей і мантр, що хтось хоче забрати, хтось хоче відмити ці гроші. Приймаємо закон про спецконфіскацію, як у Латвії. Там знайшли 50 мільйонів євро і одразу повернули державний бюджет. А ми 3 роки проводили дискусії, що з цими робити грошима і як вони можуть не повернутися до бюджету. Щодо повернених 1,5 мільярда доларів, Народний фронт вважає, що основна частина цих коштів повинна піти на потреби української армії, національної безпеки та підтримання правопорядку та соціальні проекти. Народний фронт розробив законопроект 5588, яким передбачається, що половину цих коштів треба направити на підвищення національної безпеки і оборони, а половину грошей на разові соціальні виплати педагогам, бюджетникам, пенсіонерам, які отримують мінімальну пенсію. Це наша пропозиція. Але ми готові війти до робочої групи з напрацюванням цього рішення разом з усіма головами профільних комітетів, разом з представниками Кабінету міністрів і головами фракцій. Ці гроші треба повернути назад і вони повинні запрацювати нарешті на бюджет України.